Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Вікторія Бондар, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. Далі коротко про такі теми. Підприємці Хмельниччини презентували свою продукцію на економічному форумі. Навчальний курс «Едванс» для спецпризначенців за класифікацією НАТО завершується. Двом учасникам операції об'єднаних сил вручили грошову компенсацію на придбання квартири. Понад 500 українських та іноземних бізнесменів сьогодні знайомилися з інвестиційною привабливістю Хмельниччини на третьому міжнародному економічному форумі «Інвестиційні можливості Хмельниччини». Місцеві підприємці презентували свою продукцію, щоб зацікавити потенційних інвесторів вкладати гроші в їхні виробництва. Що саме вони пропонують і чого чекають від форуму, дізнавалася моя колега Світлана Поробок. Це тепличне господарство в Хмельницькому районі підприємця Василя Міракіна. Тут вирощують огірки і салати. Норма збору річна, не річна, а з одного урожаю 25 кілограм з квадратного метра. Ми навіть перевищуємо норму. Ми збирали 28 було і 30 було. Теплиці працюють 11 місяців у рік, але навіть в той один місяць червень теплиці все одно не припиняють своєї роботи, тому що йде підготовка. Городину цього тепличного господарства продають в області та Україні. За словами Василя Міракіна, для збуту за кордон потрібні інвестиції, бажано іноземні. Пошуком інвесторів занепокоєні на Полонському видобувному кар'єрі. Його директор із колегами презентує породи каменю і глини, які можна використовувати в будівництві, оздобленні будівель та виготовлені кераміки. Якщо на цьому форумі будуть присутні підприємці, які займаються виготовленням кераміки, я готовий надавати їм продукти і співпрацювати з ними. Альона Продивус привезла на форумі Старої Ушиці Кам'янець-Подільського району чаї з лікарських трав, які вона вирощує з чоловіком у своєму господарстві. Підприємниця каже, впевнена, що пропозиції від українських бізнесменів надійдуть. Наша продукція відрізняється тим, що вона, по-перше, екологічно чиста. Ми при вирощуванні і зборі своїх лікарських рослин не використовуємо гербіцидів, різних міндобрив. Стосовно іноземних бізнесменів, то, каже Альона Продивус, виходити на європейські ринки ще не готова. Для європейського виробника, можливо, потрібно допрацювати трохи. А це продукція Хмельницького оливарного підприємства, де 2 роки тому припинили постачати в країни Європи метал як сировину, каже директорка Аліна Скоморохова. Готову продукцію виготовляємо, що робить, дає нам можливість виходити на європейські ринки. Аліна Скоморохова каже, хотіла б розширити ринок збуту в Європі і Азії, як і голова правління Дражнянського молокопереробного підприємства Валерій Яглінський. За його словами, підприємство експортує свою продукцію в близько 10 країн Європи та Азії, але потужності заводу більші. Маємо надію поспілкуватися з закордонними представниками, маємо познайомитись, особливо чекаємо тобі переговорів, тобто один на один. На співпрацю, каже, чекає науковець Хмельницького національного університету Анатолій Залізецький. Доцент презентує власні розробки та своїх колег у сфері енергетики і енергоощадних технологій. Та, каже, сподівається на зацікавленість інвесторів. Тут представлені, розроблені і функціонують у нас сонячні панелі, сонячні електростанції. Сферою енергоефективних технологій та економії енергетичних ресурсів, каже Соня Крайчова, перший секретар посольства Словацької Республіки в Україні, в її країні зацікавлені. Словаччина дуже сильна в енергоефективних технологіях і готова поділитись досвідом. Все залежить від того, як минуть переговори тобі. Перемовини в форматі тобі відбудуться завтра на 2-му міжнародному дні форуму. Світлана Поробок, новини, Поділля-Центр. Закінчується підвищений курс військового навчання за класифікацією НАТО. Сьогодні військові розвідники одного з підрозділів 8-го окремого полку сил спецоперації відпрацювали роботу в умовних житлових кварталах міста. Як відбувалось навчання, бачила наша знімальна група. Крайні! Далі зліва! Це навчання бійців сил спеціальних операцій під керівництвом інструкторів НАТО. Сьогодні спецпризначенці відпрацьовують зачистку будівлі у місті. Вчимося правильно зачищати будівлі, правильно з них виходити, пошагово зачищати кімнати, що робити з тими людьми, які там можуть бути поранені, можуть бути вбиті, як виходити з цієї загрози, як правильно пересуватися по лісничній клітці. Все, що для нас важливо, все, що важливо для військ без призначення.
Військовослужбовці працюють групами. Їх задача – виконати всі дії одночасно. Зачистка і штурм кімнат робиться дуже швидко. Приблизно там 10 секунд, 15 секунд. Там до 10 секунд виходимо наша з кімнати і рухаємося надалі. Зачистка проводиться четверо чоловік. Американські інструктора нам дають, і як настанови показуються, вони нас вчать. Вони спочатку нам показують, а потім ми відпрацьовуємося. У нас де так, наприклад, якесь відпрацювання 5 днів, і на протязі 5 днів ми це відпрацьовуємо, відточуємо, і в кінці здаємо стрес-тест. За словами інструктора сил спеціальних операцій, курс «Адванс» проводиться разом з американськими і литовськими інструкторами. Бійці удосконалюють свої навики та знання. Він йде в поглиблений курс вивчення спеціальних заходів, спеціальних дій, ведення розвідки. В попередньому курсі не було роботи в приміщеннях, роботи в місті. В цьому курсі вже додалося більше роботи в житлових кварталах. Цей курс дає злагодженість цієї групи. Багато таких умов, де в групі потрібно розуміти один одного, навіть не з півслова, з одного погляду. Наступного тижня бійці відпрацюють ще один тактичний курс. Інструктора підготують курс так, щоб було і важко, і цікаво. Ми все об'єднаємо в один тиждень і зробимо такий стрес-тиждень. Найскладніше завдання – це все ще попереду. Найскладніше завдання будуть хлопці виконувати, вже коли поїдуть в зону бойових дій. Навчання військовослужбовців закінчиться наступного тижня. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр. Грошову компенсацію на придбання житла сьогодні отримав учасник бойових дій на Сході Ігор Гонтар. Дякувати, що живий залишився, і дуже-дуже важко, ну, коли загинули побратими, це дуже важко. Чекаємо поповнення зараз і чекаємо. Перше перевісно. 2,5 мільйони гривень надають із міського бюджету для виплати грошових компенсацій на житло, розповідає міський голова Олександр Симчишин. Сьогодні на День добровольця ми вручили дві компенсації на придбання житла для двох учасників російсько-української війни. Це обидвоє інваліди третьої групи, обидвоє поранені на війні. Це цільові кошти, які можна витратити тільки на придбання квартири. Ці кошти враховуються по формулі в залежності від кількості членів сім'ї. Відповідно, сьогодні в середньому це 500 000 гривень. Вони отримали грошовими коштами і впродовж року мають за ці гроші купити квартиру в будь-якому мікрорайоні нашого міста, на будь-якому поверсі, будь-якої площі. Олександр Симчишин додає, за 2 роки компенсації отримали більше 10 сімей військових. На закупівлю та введення в експлуатацію 10 нових великогабаритних автобусів та 10 тролейбусів, 5 з яких на автономному ходу перенесуть. Про це розповів директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Нагадаю, попередньо планувалося, що транспорт закуплять навесні 2019 року. Є якісь певні труднощі, то буде перенесено тролейбуси на вересень місяць, а автобуси будуть листопад-грудень місяць. В першу чергу, напевне, автобуси будуть направлені на так звані проблемні маршрути, які сьогодні є, а тролейбуси на автономному ходу, вони теж будуть продовжувати свій маршрут на деякі мікрорайони, там, де немає контактної мережі. Загальна вартість транспортних засобів становить 124 мільйона гривень. Перший транш у розмірі 26,5 мільйонів гривень візьмуть з міського бюджету. Вести перемовини про процес закупівлі транспорту можна буде у квітні, каже Віктор Паламарчук. На сьогоднішній день вже є розроблений графік поставки, тобто при розмові з заводом вони готові поставити після проплати першого внеску на протязі півтора місяця тролейбуси, а звичайного базового варіанту автобуси вони готові теж швидше поставити. Трошки буде затягнуто поставка тролейбусів на автономному ходу. Письменники «Батько» та «Син» Шелепали з Хмельницького сьогодні презентували свої книги. Батько Олександр Шелепало каже, представив загалу свою дилогію шпигунського детективу, а його син Олег – казку «Планета квітів».
Якщо говорити про друковані видання, то це четверта більш-менш солідна книжка. По-перше, я чекаю видання в іншому тернопільському видавництві, чекаю видання свого роману «Зрада», значно більшого, ніж, це значить майже в два рази більшого, ніж кожна з цих книжок. Щоб казка була цікавою, це основна мета. Не те, щоб чогось навчити дітей там, чи повчати, як зараз люблять. Я хотів написати цікаву і веселу казку. Учні професійно-технічних навчальних закладів обласного центру змагались за першість у міській спартакіаді з волейболу. Про це повідомляє секретар змагань Борис Приймак. Участь брали юнаки та дівчата 2001 року народження та старші. Серед дівчат перше місце здобула училище сфери послуг. За ними були професійний ліцей, потім 25-те наше училище і електроніка. Ліцей електроніки. Змагання проводили на базі Хмельницького вищого професійного училища номер 25, додає Борис Приймак. Всього змагались 10 команд, серед них 6 – юнаки. Переможців нагороджували грамотами та кубками. Серед юнаків там перше місце вибороли, як і в прошлому році, четверте училище. І вони в цьому році виграли обласні змагання нашої системи. У них потужна така команда. Друге місце було 25-те наше училище. Третє місце посіла команда. І команда була третє місце Хмельницького професійного ліцею. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації дивіться у наступних випусках. Побачимось!